зіткнулися на дорозі, а опинилися на тротуарі. В масштабній аварії ледь не постраждали люди, які спокійнісінько рухалися по пішохідній зоні. Небезпечно на розі столичних вулиць Івана Федорова та Боженка було близько 8 години вечора. Тут не поділили дорогу позашляховик Toyota та Dacia Logan Universal. Автівки їхали перпендикулярно одна одній, а на перехрестя вискочили одночасно, кажуть свідки. Пролунав удар, а за секунду машини опинилися на тротуарі і лише дивом не зачепили людей. Універсал Dacia завис у повітрі. Машина вискочила заднім правим колесом на бетонну основу бігборду. Але найстрашніше не це. Основний удар прийшовся на її правий бік. Потужний позашляховик Toyota дуже сильно зім'яв дверцята та стійку кузова Dacia. В салоні універсалу, окрім водія, була пасажирка. І жінка, і чоловік вдарилися головою. Їх забрали до лікарні. Водій Toyota не постраждав. Він пояснив, що став жертвою обставин. Мовляв, правил не порушував. Зупинився на світлофорі, а коли загорівся зелений сигнал, спокійно виїхав на перехрестя. Заграється зелений світ, виїжджаю на перекресток переді мною машину. Водій Toyota каже правду. Кермувальник Dacia дійсно поїхав на заборонений сигнал світлофору. Це підтвердив незалежний та дуже правдивий свідок. Відеореєстратор з випадкової машини. Погляньте, ось на вулиці Боженка світлофор загорається червоним. Машини зупиняються, а на перпендикулярній вулиці Івана Федорова автівки починають рух. Аж раптом на перехрестя вилітає зустрічна Dacia і її б'є Toyota, що піднімається по вулиці Федорова. Свідки кажуть, що перед тим, як водія Dacia забрали до лікарні, він пояснив, що упіймав гаву, не подивився на світлофор та спокійнісінько виїхав на перехрестя. За мить фатальна неуважність спровокувала біду. Більше відео з місця аварії ви завжди можете переглянути на офіційному каналі Magnolia TV в Ютубі.